Друзі, ми продовжуємо, тему кишкових захворювань, хоч це, в принципі, погано звучить, але про такі речі потрібно говорити. І зараз ми поговоримо про хворобу, яка свого часу завдала багато проблем і на даний момент також завдає багато проблем. Це ботулізм. У нас в гостях пані Ольга Сахневич, лікар-інфекціоніст обласної клініки імені Горбачевського, якщо не помиляюсь. Так? Пані Оль, одразу запитання. Така страшна назва – ботулізм. Наскільки я пам'ятаю, ботулізм викликається кишковою паличкою, так? Якщо не помиляюсь, чи якимось токсином. Ботулізм – це інфекційне захворювання, воно відноситься до групи харчових токсикоінфекцій. І від однієї назви – це вже сама клініка. Тобто токсин – це основна причина розвитку ускладнень і клініки захворювань. Викликається вона клостридією ботуліні. Та так звана паличка, вона схожа дуже по своїй структурі під мікроскопом побудові на ковбасу. Тому, і, в принципі, вона була й виділена колись свій час у 18 столітті в ковбасі, яка була вироблена в домашніх умовах. І, здається, там ботулізм – це щось з латині ковбаса якось прикладається? Так. Так і прикладається. Де мешкає цей токсин? Ну, в зовнішньому середовищі, паличка вона існує в двох видах. Це вегетативна форма і в вигляді спор. Вегетативна форма, зазвичай, вона швидко інактивується, кип'ятінням за 15 хвилин зникає, за допомогою лугів вона інактивується, тобто знешкоджується. Також вона, якщо є більше 15% концентрації сольового розчину або 50% цукрового розчину, так само ж інактивується, а от спори – це гірше, тому вони в висушеному і в замороженому стані зберігаються десятиліттями при високих градусах і при низьких температурах. Містяться вони в ґрунті, містяться вони в мулі, містяться в піску біля водойм. Тобто в зовнішньому середовищі вони є присутні у всьому. Тобто запобігти контакту з ними досить важко. Якщо не дотримуватись певних мір захисту, то так, звичайно. Як в домашніх умовах побачити ознаки, що людина вже захворіла ботулізмом? Ну, по-перше, повинні бути передумови для того, щоб розвинулися ці спори, тому ботулізм не виникає, паличка не розмножується, якщо немає середовища, а тобто це відсутність кисню. Тобто в будь-якому середовищі, де є відсутність кисню, так зване анаеробне середовище, в таких умовах вона починає розмножуватися. Тим паче, що вона розмножується спорами і в вигляді гніздовим методом. Тобто в одному продукті вона може бути в одному місці присутня, в іншому місці може бути відсутня. І це пояснює, що якщо люди вживають один продукт консервований, хтось хворіє, а хтось не хворіє. Такі випадки, на жаль, також бувають. Перше – це порушення герметизації продукта консервованого. Сюди відносяться і тушонки домашнього використання, і як м'ясні, так і рибні. Це в'ялена риба в основному. Це слабосолені ковбаси, м'ясо, балики, те, що недостатньо витримано в розчині солі і виробляється в домашніх кустарних умовах з недотриманням санітарних норм. Це якщо ми говоримо про домашні, а якщо говорити про покупні, магазинні продукти, найчастіше можна там виділити якихось топ-3 продукти, в яких найчастіше можна зустріти ботулізм? Зазвичай не повинно було би бути такого продукту випадку ботулізму, але, на жаль, в минулому році Україна зустрілася дійсно з таким випадком, що люди купували в магазинах продукти, які були заражені ботулізмом. Тобто це вялена риба однозначно, тому що вона, скоріше всього, вона була якась доставлена або з порушенням норм транспортування, або з порушенням готування, або з порушенням зберігання. На жаль, органолептично відрізнити забруднений продукт від незабрудненого неможливо. Єдине, що стосується консерв, можна глянути тільки на те, що або це бомбажна, або вздута банка, або порушення самої банки, вона може бути стукнута, прижата, тобто такі продукти не використовувати. Якесь там герметичне порушення чи щось? Які зовнішні ознаки, що людина захворіла ботулізмом?
Зазвичай воно приходить як гостра кишкова інфекція, тому люди на це не звертають увагу в перші дні і навіть в перші години. В залежності, який інкубаційний період, так і швидко відбувається прогресування хвороби. Якщо це короткий інкубаційний період, хвороба починається швидше, це за 2-24 години від початку вживання продукту. Перше, що може бути, це блювота, порушення ковтання, порушення зору, тобто вдалеко людина бачить добре, але якщо дати почитати газету, вона не бачить зовсім тексту, може бачити двоїння, може відбуватися сітка перед очима. І перша ознака – це вже треба звертатися негайно до лікаря, тому що основним критерієм виздоровлення – це треба вчасно призначити специфічне лікування сироваткою. Угу. Так, це хвороба кишкова, правильно? Так. Але викликає проблеми з зором, і я чув, що у суперскладних випадках викликають і проблеми з диханням. Це вже як ускладнення, ну, тому що за рахунок самого токсину. Угу. Токсин вже починає всмоктуватися в ротовій порожнині. І чим раніше людина звернеться, тоді ми можемо щось допомогти. Тим паче, що поки токсини існують в крові, ми ще можемо щось зробити, щоб його звідти забрати введенням сироватки. Якщо вже, на жаль, відбулося з током крові потрапляння токсину в якісь органи, а це в першу чергу з током крові токсин паралізує нервову систему, а за це відповідає і органи зору, органи дихання, ковтання і серцево-судинної системи. Тому, скоріше всього, що проблема в тому, що це діє дійсно токсину, бо він по своїй структурі він в 10 мільйонів раз сильніший, ніж яд, ніж курара, і в 370 тисяч сильніше, ніж яд гримучої змії. І смертельна доза токсину достатньо для людей 0,3 мікрограма всього ж. Ого. Це можна розглядати як біологічну зброю навіть. Добре, що, в принципі, ніхто до цього часу ще, можливо, розглядав, але дай Бог, щоб ні. Давайте повернемось тоді до продуктів. Ми говорили за консерви, а давайте поговоримо про в'ялену рибу і сушену. Чи можливо якось за кольором відрізнити, наскільки можна її брати, наскільки її не можна брати, чи є в ній токсини, чи немає? Абсолютно ніяк. Ніяк. Тому що, ну, по-перше, для того, щоб продукт був доступний до вживання, повинен бути сертифікат якості, а враховуючи, що з 2014 року у нас накладений мораторій на будь-які перевірки харчових продуктів промисловості, тому на сьогодні настільки люди вже навчилися і додавати якихось консервантів, і красителів цих, тому на сьогоднішній день абсолютно органолептичні зміни і смаку, і кольору, і вигляду абсолютно немає ніяких. Зрозумів. Якщо це токсин, чи можна його вивести, якщо ти розумієш, що, ну, тобі здається, що десь ти вже заразився, чи можна вивести за допомогою звичайних засобів, які виводять токсини? Зменшити концентрацію всмоктування можна, тому що будь-яка кишкова інфекція починається за рахунок всмоктування шлунково-кишковому тракті. І якщо зробити промивання шлунку, але це треба робити обов'язково тільки під наглядом лікаря, тому що якщо є вже порушення ковтання, то в таких випадках це дуже небезпечно, тому що може бути аспіраційна пневмонія внаслідок потрапляння в місто шлунку. Сорбенти так само можуть допомогти зменшити концентрацію, але, на жаль, вивести токсини можна тільки специфічним введенням сироватки. Угу. Яка може бути профілактика? Чи взагалі вона може бути? Профілактика зазвичай існує, тим паче, що зараз сезон осінні, починають вживати більше консервованих продуктів, більше консервованих салатів, більше консервованих м'ясних продуктів. Тому на сьогоднішній день, якщо навіть невідома етіологія даного продукту, його треба краще прокипятити. Достатньо 15 хвилин прокипятити ту ж саму тушонку або будь-який інший продукт для того, щоб хоча б інактивувати
перебувати в вегетативній формі, якщо це буде забруднене. Не вживати продукти, старатися домашнього виробництва, не використовувати м'ясні і рибні консерви. І саме головне, це якщо навіть консервують гриби, а на сьогоднішній в Україні сезон, це дуже було багато таких можливостей назбирати собі запасів, тому треба гарно дотримуватися очищення грибів від ґрунту, тому що найбільше всього 100% ви не зможемо добитися такої чистоти. Але якщо є можливість додати багато, як я вже повторювалася, сольового розчину і кислого розчину, тому треба використовувати концентрований процент при консервації. А якщо, наприклад, ну є ж люди, я просто забув, як вони називаються, які все поїдають у сирому вигляді. Як їм запобігти ці хвороби? В сирому вигляді якраз і не вийде, тому що є кисень. Угу. А якщо ботулізм повинен розвиватися в умовах, де кисню немає. Ага, тому тобто, це, якщо в сирому тому вигляді, тому це йдуть консервовані продукти, вакуумовані продукти, в'ялені, солені, там, де немає кисню. Зрозумів. Тому що багато говорили за сиропоїдання, що це там можливо бути шкідливим. І тоді останнє запитання. На якому етапі наша країна зараз, скажімо так, у боротьбі, у профілактиці, взагалі у поведінці з ботулізмом? Ботулізм зазвичай завжди є і не тільки в Україні, і є і в Східній Європі. Наприклад, з 10 по 14 рік в Східній Європі було 120 випадків ботулізму, але там не було летальних випадків. В Америці так само останній спалах ботулізму був у 2011 році. Це штат Огайо, де захворіло 120 чоловік, і там один летальний випадок. На жаль, в Україні з летальністю, з випадками частіше відбувається за рахунок того, що в нас недостатньої кількості завезено вакцин, сироваток, перепрошую, для того, щоб повноцінно лікувати пацієнтів. З 14-го року в Україні відсутня реєстрація даного препарату, тому ці ліки завозяться як гуманітарна допомога, або якщо вони закуповуються Міністерством охорони здоров'я. В минулому році, за 2017 рік, у нас захворіло 100 чоловік на ботулізм, 10 було летальних. З початку року 2018 у нас вже є 77 випадків, і, на жаль, 7 випадків летальних. Чи це є проблема більш фінансування, чи це, в принципі, загальна проблема недосконалості системи взагалом? Я думаю, що це недосконалість взагалом, тому що ботулізм був і раніше, і завжди у кожному регіоні були присутні сироватки, і в будь-якому випадку при зверненні пацієнта ми могли негайно ввести цей препарат. На сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що їх недостатньо, вони зберігаються на базі «Укрвакцина» за Києвом, і доставляти його треба самовивозом. Тобто треба брати транспорт, їхати, брати цей препарат і привозити його, вводити. А це все час і, на жаль, не на нашу користь. Тому що чим раніше ми введемо цей препарат, тим в нас є більше ефективності спасти життя пацієнта. Більше шансів. Я вас розумію. Пані Олю, дуже вам дякую. Побажаю вам, хоч з однієї сторони погано звучить, але з іншої, думаю, ви мене зрозумієте, поменше пацієнтів. Дякую.